трагедія відбулась і закінчилась трагедія. Є певні наслідки. Ну ви розумієте, я особисто там, він приходив, коли приходив передавати, він казав, я не був, бо мені треба було кришу починити, те щось зробити, те вивезти, те. От така ситуація. Він особисто займався ліквідацією наслідків трагедії? Я не знаю, я не можу цього знати. Ну, у вас за відпрацювання органічної хімії він приходить відпрацьовувати? Так. Кошти вносив на рахунок банку? Ні, не вносив. А чому? Ну, того, що в нього на даний час в нього не було цих коштів. Тобто ви не ставили принципове питання, внось гроші, тоді прийдеш, будеш перездавати. Ви прийняли перездачу, до вас претензій з боку коледжу на той час не було. Ну, я вам говорю, його всі жаліли. Студент, який здав, наприклад, на трійку, право мав перездати на вищу оцінку? Цей предмет? Да. Він мав право. Мав це треба право. Писати заяву на ім'я. Так, підготуватись і перездати. Так, так. Знали про такий порядок? Так, але Сірков. Чому не Сірков? Викладач. Ви мали до мене претензії до вашої оцінки? Претензію мали за оцінку? Не мав. Не мав. Знали, що мали право сісти, підготуватись, перездати і отримати вищу оцінку? Знали? Знали, чому не підготовились, не пішли перездати, щоб отримати вищу оцінку? Була домовленість з кураторами про те, що я не звертаю увагу на оцінки, а вони мене якби не чіпають за це.